Nie ma pieniędzy, nie ma płaczu. Tak wychodzi z Polską. Już nie ma Polski co kiedyś, a czy była ona kiedyś taką, którą miała być? Cóż, Polacy, dzisiaj 10 kwietnia 19 roku. Wbrew tradycjom, na przekór tradycjom, nikogo nie było, nie ma i nie będzie dzisiaj na tym polskim memorial, polsko-ukraińskim, na którym Polacy zbudowali sobie i Ukraińcom cześć, pamięć, honor i dostojeństwo. Я то власне питав, чи сон, чи бенджі дзісяй 10-го, люб на день вольний, на неділі, якась урочистость, мша тутай, на цементажу польських офіцерів, на меморіал, який поляці збудували, які згинели в забустві путиновським, під Смоленським, чи бенджі мша дзісяй, на тим місці, де прохи поляків. Ні, не бенджі, а це так, чому нема паліва. На бус. Ну, власне же не стоїть то паліво в консуляті чи в кощілі десь. Виходить справа о пеньохах, о форщиках. Гельте. Give me money for this. No money. No cry. Нема пеньензи, нема плачу. Так виходить з польським. Не намагамся, не замежам, тим барже в тен день. Урочистощі, поменші, 10 квітня під Смоленським і Катинська, Харковська, Мідноя, Биковня, Збродні, Совєтські, Сталіновські. Не заміжам тут когось сонджіч, люб критиковач, бо шаную як консулят, так рівніш і кощул ту в Харкові. Польщизна, Полонія, діаспора і решта. Але хтось в тим же нема тутай нікого діще. Ми ще ж кожен рік це міняє мені люди, але перед тим, як був безвіз, люди були на барджі, на вілі вінці. Це керує до логіки, що біомаші потрібні тільки жлонткові, імперичні інтереси, тільки задоволення своєї потреби в багатстві, яке можна здобути барже вінці на заході, там в Польщі, німцях, єшах десь. А пам'ять їм до єдного місця. Нестети мові ту о християнах, мові о слов'янах, о нас. І ще вон такі дивні рослини, що таке відчуття, що йдеш і плинеш над повішхнощом, вони так росном дзівні, пінтні. Перший раз в тим року таке щось відзе, куди барзе пінтні, так уложоне. Мензе камені росном. Хоча ж віджалом в інтернеті то стонд квятушки, був тут консулят, але десь 5 чи 4-го, 6-го квітня. Треба, щоб 10-го, щоб якась мша відбилася тут, а не там, обок. Пише костюл, 5 метрів, мша і пошу далі спати. Треба, щоб приїхати урочище, спам'ятати чи прохи, які ту лежать. Дуже шкода з того приводу. Тут сам такий Емілян Пясецький. То значить, що? Що може дійсно повідати тим жовнежам,
które są na niebie i patrzą na to wszystko, patrzą na krew polską, patrzą na swoich Polaków, że kiedy nie było bez wizy, kiedy potrzebowała Polska tym Polakom krwi, diaspory, Polonii tylko dla swojego wzbogacenia, to oni przychodzili, i młodzież było, i zdjęcie, i fotografie. Bardzo pięknie tak, uroczyście, miło tak było. Wiersze, msza, ale kiedy już ono niepotrzebne, to dla ta Polska niepotrzebna, historia Polski dla nasycenia swojego wzbogacenia, swojej zamożności, to już napluli na to wszystko. Tak można porównywać do niestety dobrego generała armii Poznań, generała Kutrzeby, który dzwoni do sztabu generalnego i mówi, że co mnie robić, sztab? A sztab już zapierdala ze złotem Polski, jesieni polską do Anglii, wywożą to złoto i mówi, już nie do ciebie. Możecie robić cokolwiek chcecie. I on może uderzyć Hitlera w tył i przyciągnąć czas zagarnienia okupacji Polski na parę miesięcy, może na pół roku gdzieś. To już negocjacje były po innemu trwale by. Nie, on dzwoni, sztabu tego endeckiego polskiego już nie ma w Polsce, on już zapierdala. А жовніжі są tutaj teraz. І вони, як пан, як генерал Кутшева не змог зорганізувати опор, так і ці поляці, які саме тутaj, без помоці, без форсу бюджету податника польського, не можуть зорганізувати вичечки на 10 квітня. Така są, niestety, rzeczywistość. На день дійсніший 19-го року. Ну і przecież я то розумію, що я то всього мовлю в нігді, до нікого, нічого. Бо вже і нема і тих поляків, які са поляці, і нема вже тих самих народовців, націоналістів, які маємо тлен душі, гонор ойчизни в мозку, в душі. Юж їх нема. Сам тільки насицення свого вевненча, свого жлондку. Жлондик замість серця, замість душі хрещанські. Там соловей кощебетав, додому я просилася, а він мене не пускав. Слушай, з того виходить і виніка, що чим вінці спектакулярного, пихатего, патріотизму, уданого, в віршах, в емоціональній піднесенності, тим вінці разом з тим в крадащем входить зрада, входить потім, що то нікому не потрібне. Але ж то przecież спор на віки, бо то ходжі о здраді, здраді народовій, що ці жовніжі згинели без броні в ренках. Вони повинні були вальчити, але вони не могли, бо ще до наші дні тільки на тилі польський жонт ендецький, до того жонт Пілсоцького маршалка, виділяв на військо, виділяв на оборону Польщі тиле і тиле. Не змог, не удовольний був зорганізувати то. Але przecież через фільми польські чудесних літ ми бачимо, що буржуї, буржуїни жили собі так припікні, курди, багато, акції вкладали, хандлювали на біржах і тиле-тиле. А потім пух і ніц нема. І ми ще ж, може, з Гітлером було умовлення якесь, уставлення, що Гітлер дозволяє
złoto wywieźć do Anglii, nie przeszkadza w tym, nie naciera tak szybciutko, a Polacy z nim nie walczą. Tak poddają się i idą na śmierć, kulę w tyłek, w łeb, jak śpiewa dobry śpiewak Paweł Kukiz. Kurse nie chcę nad tym spekulować lub dywagować coś. Na dzień dzisiejszy widzę jedno, że od taki są polski patriotyzm. Patriotyzm Polonii, diaspory polskie. W Charkowie przynajmniej. Myślę, że w innych miastach prawie to samo. I w Polsce prawie to samo. Udawany patriotyzm. Spektakularny, udawany, nic nieznaczący, nic nie warty patriotyzm. Kurde, oni są na niebie, oni o tym znają, wiedzą, żołnierzyki. Te kwiatuszki dla tych żołnierzyków leżą jeszcze z tamtego roku, a nie już nijakie. No ja ze swojej strony, swoją kolejność odczuwam, czuję, że tym żołnierzykom, polskim oficerom, żołnierzom dzisiaj to, co ja mówię, bardziej przyjemniej słuchać niż to, co rok kłamią ci, którzy udają, że oni lubią, że oni szanują historię, krew polską i resztę. Bo w ten dzień ci żołnierze chcą słyszeć prawdę, że ich dusza odczuwa to i odczuwa jakąś ulgę, że z nimi mówią w ten dzień o prawdzie, a nie o kłamstwie i spektakularnych mówieniach o niczym, o cytowaniach Biblii, reszta, o politycznych dywagacjach, reszta. Im teraz potrzebna odna tylko prawda. I nic więcej, bo ich zabito przez nieprawdę. Przez kłamstwa i zdradę. Ja rozumiem, że marszałek Piłsudski chciał dla Polski, dla swojej ojczyzny i dla honoru swego tylko ku dobremu. Że i tam z tymi współpracować, tam kolaborować tego siego, i tam z tymi Sowietami, i z hitlerowskim reżimem, tak żeby no, odroczyć, odterminować pogwałcenie totalne Polski i jakimś czynem wyciągnąć przez militarną moc tą Polskę. Ale w rzeczywistości z takimi politykami, z takimi Polakami, które o sobie mówią, rwą pierś, my Polacy, nacjonaliści. I w tamte czasy 30 lata i w dzisiejsze czasy, bo przed wojną rosyjsko-ukraińską, przed napaścią rosyjską na Ukrainę, osłabioną Ukrainę, ileś tam 100 tysięcy, tak, u Polaków było, tego wojska polskiego, zdradzonego, przez którą tą zdradę strzelał, dzięki Bogu nie zastrzelał siebie. Podpolkownik Nikolaj Przybył. Przez takich Polaków, którzy otaczają otoczenie spektakularne, tylko udawane, propolskie. Przez takich Polaków zawsze Polska gubi swoją nie tylko polskość, państwowość swoją gubi. Przez takich Polaków, którzy są rządzą tej Polski. My patrzymy, widzimy, co to za Polska. Od karty LGBT namagają się pro polski rząd PiS odciągnąć kartami nauczyciela polskiego. To ja widzę Tadeusz Plocki, Jan Ploszczanski, Tomasz Pniewski, Franciszek Polinaszek, Kazik Kazimir Polatyński. Co ja im mam powiedzieć? Co dzisiaj w Polsce? Pstrykają ich pokolenia, tak, które żywe pozostali się. Pstrykają LGBT, pstrykają, zdegenerują ich to pokolenie, za które oni oddali tak bestialski, zdradziecki swoją krew. Zamiast, żeby naprawiać te pomyłki, zdrady
та Польська знов іде керунком ЛГБТ, керунком дегенерації, керунком дегенерації патріотизму, який знехштался ще в дегенерацію, за яким там дегенерація Бог, кара чоловіка, не тільки поляка, кожного чоловіка, він за то кара Бог. А Польська знов іде тим керунком. Замість будувати щільне мілітарне панство, яке буде здольне оборонити і щебе, сон щеді своїх приячили, і збудувати в тим панстві те банки, том систем так і фінансовий, в котором будуть інні панства не балищем вкладач, як до Швейцарії, форси свої. Натомість це ми мами ідіоту в курди замість поляків. Замість польщизни, замість польськощі, якась малосковощ, ідіотизм, якийсь повішхньовий. Обудьте ще нарешті, поляці, так звані. Але це жовніжики без сенсу, бо нібито кому я мую? Полякам. А де вони са, чи поляці? Вони дбають тільки о свій жлондик. О насичення того жлондку, імперичного жлондку, мозку до шпіку кощі. Такий народ дуже легко здевастовач, забрач, зашеліч, биліцо з ним зробіч, зробіч з нього невольників, ідіотів, дембових, бо вони страчили юж душу, страчили хонор християнський. З ними зараз шатан може лепіч биліцо. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, а я ж твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я. Проснеться матінко моя, буде питать, де ж була я. Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай.